Я вже бачив цей погляд. Буде два тижні паті, нудних пісень, емо і прохань мене сходити в зоомагазин подивитися на котів. Не знаю, чи витримаю. Вона сказала, ти мене не знаєш. Тобі байдуже. Так. Господи. Сказала, ти мене не знаєш. На тобі немає моїх ланцюгів. Так. Яка гарна пісня. Якщо добереш музику для подвійного самогубства. Сподіваюся, цей стовп для дряпання для тебе. Знаю, про що ти думаєш. Я не забув про твою астму. В Сан-Дієго є котячий генетик, який вивів наймиліших гіпоалергенних кішечок. Леонарде, послухай. Я думав над ім'ям. Не можу вибрати Ейнштейн, Ньютон чи сержант Пухнасті Черевики. Ти справді сподіваєшся задовольнити потребу в спілкуванні за допомогою низькоалергенного кота? Можливо. Якщо це симпатична кішечка.